Сформував на підпитку, опинився у кюветі. В ніч на 11 вересня правоохоронці отримали виклик на вулицю Окружну у Львові. Там перекинувся автомобіль з пасажирами. Водій «Шкоди» не впорався з керуванням та виїхав з дороги на бордюр, внаслідок чого машина перевернулася. В цей момент у салоні, крім кермувальника, перебували ще двоє пасажирів. Всі були на підпитку. На диво, травм ніхто не отримав. Під час тесту на драгері у водія виявили рівень алкоголю в крові в 2,46 проміле. Алкоголь дуже сильно притуплює реакцію водія, і це не унеможливлює керування даним транспортним засобом або взагалі якимсь транспортним засобом. На мою думку, потрібно щось міняти і, можливо, більш жорсткіші методи застосовувати до п'яних водіїв.